Вони спитали, відключати вашу лінію чи ні. Кажу, ну, затоплені дома. Відмираюча зона. Ця вулиця називалася так, да, на жаль. Было страшно, чтобы не пошла вода в подвал. Вот это было очень страшно. Тож там люди вважають, що люди були в окупації, так у нас була війна. А тут, як не було окупації, так думають, що тут війни не було. Багато де приїжджали розміновувати. Біжиш, воно гатить кругом із усіх сторон, стріляє, ой, з чого тільки можна. А нам кажуть, ідіть домой, ідіть в укриття. Де укриття? Де дом? Нам нікуди йти. Моя отам от аж внутрі, ну вона вся згоріла. Вщент. На початку люди думали, що якийсь похорон. Та й шукають, кажуть, хто помер, каже, де похорон? Я кажу, ніхто не помер, то я грав. Ми можемо завчасно виявляти ворога на великій відстані, з великої висоти. Це сучасна війна. Мало того, що нас війна спіткала, то ще і затопили зверху. Ми стійко витримали окупацію, ми так були раді, що нас звільнили. Так, коли нас 11-го звільняли, значить, нам прилетіло. Прилетіло дуже сильно, пошкоджений був весь дах, пошкоджені всі були хозпостройки. Тому ми самі своїми силами відновили це все. Ну, а це, на жаль, зараз дуже тяжко. Світа немає. Світа немає, світ виключений. Я попросив, хлопці тут відключали, я попросив, вони спитали, відключати вашу лінію чи ні. Кажу, ну, затоплені дома. Так а що вже толку виносить? Уже вода зійде, тоді виносить і сушить усе. Хорошо, хорошо. Давай. Сусідка дзвонила, її вчора вивезли. Позавчора. Ось це саме. А це ж переживає. Бо спочатку собак вивезли, потім її вивезли. А все залишилося ж. Внук вчора туди зайшов пофотографувати, а там усе плаває, усе попадало. Ну, тут в першому домі вторий етаж не затопило. І в неї вторий етаж не затопило. А перші етажі, а в старому домі, там взагалі під дим. Там, отак до этого не дійшло, до криші. Відмираюча зона. Ця вулиця називалася так, да, на жаль.
І всі, коли казали, де ти проживаєш, коли казали відмираюча зона, всі були шоковані, що в нас є така вулиця. І тому ми нашою сім'єю, так як папа був депутатом, каже, давайте перейменуємо, тому що це дуже якоби, страшнувато, будемо так казати. Да? І ми перейменували. Була у нас пропозиція яворна, тому що в нас 3 дерева явори, або мостова, так як був у нас міст. Ну, вирішили, що буде мостова. І отак от у нас вийшла вулиця Мостова. А так вона до сих пір вона була відмираючою зоною. І, на жаль, сюди ніхто не заїжджає. Не скорі не можуть нас знайти, не таксі. Наша вулиця, вона тут, мені кажуть, що вона найсильніше на даний момент постраждала, тому що нас затоплювало самих перших, якщо ще з набережної там людей питалися їх там спасати, якось там підгортати їм щось, то нам ніхто нічого не підгортав, нічого не спасав. Понимаєте? Нам вода йшла, хоча ми прекрасно вже знали з досвіду, що вода ця, вона, як її там не засипаєш, як там мішками не укріпляєш, вона все одно своє знайде. Вона через верх не піде, піде знизу. Станом на ранок було вже десь, мабуть, трошечки менше, тому що вчора, ще зранку, коли ми сиділи на ступеньках і дивилися, як вода ще підіймалася, і нас туди-сюди серце йохкало, щоб вона вище не піднялася, то вчора десь вона вже отак було по вікну. Вчора вона трошки почала спускатися, десь сантиметрів на 25 вона, мабуть, спустилася, може трошки більше. А сьогодні зранку вже було отак. І ми потихеньку почали виганяти оце все сміття, оцей весь бруд, тому що дуже були мастильні такі сліди, дуже багато було сміття, дуже стіно якесь, бруд, бутилки, склянки. Велике дякую нашим друзям і друзям-волонтерам, вони нам допомогли трошечки побирати, трошечки позмивати це все. З самого ранку все в райбарі, вже більш чистіше, то все це було в пілу і в бруді. Зараз ми трошки прибираємо тут. На жаль, все це тільки поверхнева робота, тому що далі треба все обдирати, далі все треба робити капітальний ремонт. Тому що все це підовуємо, воно все не стає. Це кімната мого брата, який знаходиться в полоні. Чудова він в мене людина, такий харизматичний. Чудовий він в мене хлопчик, дуже чудовий. Я за ним так дуже скучаю. Це, знаєте, моменти, коли немає рідної людини рядом, це дуже тяжко. А ще, коли ти розумієш, що до нього не дотягнешся. Ми будемо надіятися на все краще, те, що Женя повернеться до нас додому. І я думаю, що ми з ним разом будемо переклеювати його обої, які йому не подобалися. Дураки. Що я можу сказати? Дураки. Во-первых, то, що дураки, що вони з людьми так обращаються і обращалися. Вони зайшли іменно, вони ж себе сильно представляли освободителям, а зайшли як окупанти і бандити. Розумієш? І мародьор. Це ж людина всю життя для себе, як кажуть, бала, для себе, для дітей, для цього. Вони виселили, КАМАЗи підігнали, де хата знали, де пуста хата. Це ж хтось сказав, хто повиїжджав, хто знали, де пуста хата, підганяють машини. Що їм треба, вигрузили, що не треба, перебили, перетовкли і все. Це здравомисляща людина такого не зробить.
Раньше, да, гуляли, даже мы шли по берегу, сейчас уже не пройти, даже в калушах не пройти. Зона отдыха, парковая зона, но все затоплено. Все. Как только поменялся ветер, сразу вода стала убывать. Сразу. Когда была южная, конечно. Дождь нам не помеха. Вот только если вернется, будет южный ветер с лимана, будет другое течение, и вот тогда вода может еще даже больше вернуться. Было такое, что крайние беседки были в воде, но это был шторм и был ветер с юга. Лиманская вода была, были даже медузы. Даже медузы были, да. Вот. Но такого большого, конечно, нет. Было страшно, чтобы не пошла вода в подвал. Вот это было очень страшно. Мы же воду всегда только набираем. Мы же не можем употреблять воду из крана. Она же у нас не питьевая. Мы воду всегда только приносим. А стріляло страшно, звісно. Ми ж почули, що там десь стріляє, воно ж давно стріляло. Значить, що щось там відбувається. А потім подзвонила, тут у нас була, вона була колись фельдшером тут у селі, вона вже покойна, у цю ж війну вона й погибла, Оля ця. Вона дзвонить нам із Слободи і каже, Боже, ми сюди руські зайшли, а вона в її батьки слободські. От ми знали, що село в окупації. Поки було це далі бої, то ми як чули, що стріляли, но нас воно, як би сказати, не касалось, поскольку до нас сюди не допадало. А як тільки вони перейшли із Івановки і з Ягідного сюди, зайняли Лукашівку і Слободу, от тоді ми почувствували. Тоді вже наших стало більше воєнних солдатиків, а «Катюш» вже не стало, появились бронетранспортери, кілька танків. І
тоді вже сюди почали фугасити так, що треба було ховатися в погреба. Сиділи в погребі, тому що тут так стріляло, що з утра практично виходили. У мене ж хазяйство. Я ж тут сиджу, то сиділа у чужому погребі, а хазяйство ж то тут було в центрі, бо куди ж тут сидіти? Ну, а тоді вже стало так жарко, що мальчики кажуть, я сюди виглядаю, дивлюсь, що тут вже палає і палає. Кажуть, треба вас вивезти, тому що опасно вже оставатися. І нас 17 числа вивезли. Оце Надя із Сашею. Ну, таких людей, чоловік, мабуть, 8 залишилось. А остальних нас тут все прострілювалось, так нас на ліс, 16 кілометрів дорога, нас туди вивезли. Ну, хто попав у Ковчин, хто у Куліковці, я в Куліковці була, хто в Дівіці, хто в Жуківку, хто куди хто попав. Там ми прожили десь. Хто 2 неділі, хто 3, хто 1,5 місяця, ну, як у кого вийшло. Да й тим паче, тут у мене в Слободі син живе. І внучка було 2 рочки дитяті. І дитя сиділо у погребі місяць. Так куди його йти? Ой-ой-ой-ой. Тож там люди вважають, що люди були в окупації, так у нас була війна. А тут, як не було окупації, так думають, що тут війни не було. А оказується, що тут була лінія фронту, тут були... Ну, взагалі, обстріли були страшні. Нажахалось так, що я вам хочу сказати, боюсь, щоб не забутися, як мене зовуть. Оце положу, купила гвоздей для криші за неділю. Я до сих пор їх не знайду. Ті, що пізніше купила, я знайшла, їх не можу знайти. Тобто страх і жахи так настрахався, що ніяк не можу. Ні, не боялись. Там були згради, у нас тії стояли, ракети. Ну що, повитягували самі, де і все. А що робити? Ходили самі, перевіряли, витягували, дивилися, а ждать, поки хтось прийде тобі. І слободи все ж обкашують, оце возле колодязя, возле, ну, як сказати, такі участки, щоб ми вже зовсім тут не заросли. Став косить, ну, буквально отак, мов півметра, а там лежить. Вовремя остановився, замітив, приїхали. Ну і багато де приїжджали розміновувати. На городах торчить отаких. Ну, сказали, що оцих остатків, що вони позагрузали туди ракет, ніхто витягувати не буде. Це, говорить, треба сила велика. Ну, трактора, видно, мощні. Люди сільські не привикли бути нав'язчивими. Лучше сам зроблю, як воно буде, ну, якось буде. А там розміновують між нами і Слободою, там розміновують поле, бо там страшне діло. Костя, можеш приступати вже до своєї смуги. Зверху вниз акуратно. Якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, піднімайте руку, кличете мене.
роботи зупиняються. Шукаємо ми на поверхні ґрунту. На поверхні. Всередині в ґрунті то, скоріше всього, осколки. В общем, на цій ділянці у нас проводиться очищення і районоведення бойових дій візуальним методом з використанням металодетектора. Цей спосіб є найбільш доцільним тут, тому що шляхом технічно-нетехнічного обстеження встановлено, що на цій ділянці відсутні інженерні боєприпаси, розтяжки і саморобні вибухові пристрої. Тому цей метод тут буде найбільш доцільним. А якщо це вибухонебезпечний предмет другої категорії, то його необхідно знищувати на місці, в залежності від стану підривника, зведений, не зведений, взагалі від стану вибухонебезпечного предмету. Страх. Тут був страх. Біжиш, воно гатить кругом із усіх сторон, стріляє, ой, з чого тільки можна. У мене вон хата красавиця стоїть. А ну не шуми. Веди себе прилично. Ось, пожалуйста. Падав снаряд. Там його заложили. А там яма. І остались ми без хати. Туди до тракторного стану, там нема вулиці, там її розбило, там тільки в кінці живуть 3 двори людей. А то все розбите, згоріло, там нема нічого. Туди, як до колгоспного саду була вулиця, там теж нема нікого. Там живе одна людина, і то в його хата згоріла. Сарай, наверно, перекрив і живе в літній кухні, тому що йому нема де жити. А так тут людей практично. Це так. Там. Таких, тут як набереться 20 дворів, так і то добре, домой немає тих. Це колишнє приміщення сільської ради. А років 3-4 тут магазин. Раніше секретарем сільської ради працювала. Я була великою людиною, а тепер працюю в магазині. Надя казала, я теж, каже, прибігала сюди, дивіться. Так як воно, каже, рвануло, осколки, каже, летять вокруг, бомблять, а ми, каже, думаємо, згорить же хата, нікуди буде приїжджати. І вони, бідні, спасіба їм, хай Бог здоров'я дає, притушили і не підривали забори, щоб не йшло до забору, і притушили, і хата залишилась. Да, криша повреждена, окна повреждені, пол веранди розвалені, двері вхідні розвалені, но вона то залишилась. Можна ж тепер жити. Я то поїздила, поремонтувала і лежаки, і все. І тепер ось зараз переробила грубо, воно ж хату трясло. Так воно вже все порозвалось, єлі перезимували. Так зараз оце переробила ще треба потяжку, да все робити. Це так. Так що пережили, дай Бог, щоб закінчилось скоріше, щоб не вбивали наших мальчиків, мужчин, діток. І всіх людей живих, Господи, праведний, поможи нам грішним.
Це трапилось 3 липня, близько 11 години дня. Ми всі були на роботі. Хто був на службі, хто був на роботі. Ми з мамою взагалі мали тоді бути вихідними. І так склалося, мабуть, чудом, що нас визвали обох на роботу, бо вона по понеділках не працює, я також. Мене попросили підмінити. І ми чули у місті, що мої батьки, що я, ми чули звуки шахедів вперше за 1,5 роки повномасштабного вторгнення. І у нас, от у мене на роботі є комп'ютер, є робочий чат, де дівчата кидали якісь новини в цю групу, в нашу робочу. І я бачу, як зараз пам'ятаю, я відкриваю, включаю монітори і бачу фотографію мого під'їзду. І в мене просто все, життя тоді в мене поділилось на до і після. Бо звуків шахедів я не так злякалася, як вже тоді, коли я зрозуміла, що це мій дім. Це самий страшний сон кожного українця – дізнатися, що в твій будинок втрапив снаряд, прилетів шахед. В нашому домі, в будинку були тварини. І це перше, про що я думала, щоб їх якось врятувати, бо вони лишились самі. Пішки бігла, неслася, просто щоб скоріше дібратися до будинку. І зустріла свого сусіда з першого поверха просто на вулиці. Я кажу: дядь Борь, в наш будинок потрапило? Він каже: да, наш. І описує, розказує, що ще й в нашу сторону, і що це і мій поверх, і все. І тоді, коли я вже підбіжала до будинку, я бачила дуже багато техніки, багато пожежних машин. Я просто лізла під ті ленти з тої сторони, щоб хоча б побачити, яка ситуація саме в моїй квартирі, як справи, бо я кричала, що там мої тварини. Вони мені як дітки, і мене просто виводили туди, виталкували, бо ще тривала тривога, і вона дуже довга була. Боялися всі, що будуть повторні прильоти. Наш під'їзд. Іменно в під'їзд. І там 2 собаки, 2 кота. А нам кажуть: ідіть домой, ідіть в укриття. Де укриття? Де дом? Нам некуда йти. Де тут? Оградили ленточками, ми не заходимо, нас і відсюди проганяють. Дякуючи Богові, моя родина була на роботі. Це чудом. Бо я не знаю, як би вижила б мама або я, якщо залишилась би. Бо в мене з кімнати взагалі її немає. Вона повністю рухнула. А я, як правило, коли вдома, то я була зі своїми песиками у своїй кімнаті. Чаще за все я вільний час, особливо вихідний день, я проводила там. Ми лишились всього. Ми тільки залишилась наша сім'я, все. У нас все, що там було, все там лишилось. Окрім кота, якого дістали на 4-й день. Теж якимсь чудом, бо він вижив на 4-й день після пожежі, після цього диму. Що згоріло, що завалено було. А що вціліло, його нереально було дістати, бо сходи ведуть спочатку вони ще якось до 3-го поверху, ще більш-менш якось можна було, наскільки я знаю. Просто їх навіть дістати, те, що більш-менш якось ціліло, але там пропахло, його було нереально, тому що тою технікою через вікно, якби ми розуміємо всі, що все-таки людське життя, а саме життя рятівників, воно, це безспорно, воно,
те крісло, воно того не стоїть. Його можна буде купити і все. Ну, у нас табуретка. Табуретка була і трохи речей, які були у батьків в кімнаті і у брата на балконі. Ну, це те, що врятували. В кімнаті брата була пожежа, у ванній кімнаті нам пожежник показував відео, як знімав, коридор горів, кухня там теж щось і кімната брата. Воно почало горіти десь, не знаю, через кілька годин після того влучання. Бо загорілася сусідня квартира, загорівся чердак, дах, воно все дерев'яне, і воно пішло просто до нас. Моя кімната не горіла, тому що вона повністю обвалилась стеля. Бо там воно все рухнуло, там нічому було горіти. І, в принципі, там можна побачити зверху, що там ще мої обої фіолетові. Видно, що нічому там було горіти. Приходжу, бачу сестри кімнату. Частички обоїв. І приходжу, це все видно. Моя там аж внутрі, вона вся згоріла. Вщент. Нічого в неї не залишилося. Тут я вперше. За стільки часу, останній раз я вийшла з цього під'їзду 3 липня о 9 годині, пішла на роботу. Це я вперше заходжу в під'їзд за весь цей час. Важко, звичайно, це. Багато було прожит, багато спогадів. Це просто все зруйноване. Оцей під'їзд, він повністю, ця ситуація, вона повністю описує те, що в мене коїться в душі з 3 липня. Оце мій стан, оце те, що я відчуваю до сих пір. Я розумію, що мені з цим болем жити, він нікуди не дінеться. Оцими сходами ми з мопсиками ходили гуляти. Вони бігли, ми з дівчинкою на пригонки завжди бігали. Хлопчика носили, бо йому важко було. Кошмарний сон, який до сих пір длиться, чесно. Бо ми втратили більше, ніж все майно. Ми втратили більше, ніж просто квартиру, стіни. І для нас наші тварини дуже багато чого значили. І вони члени нашої сім'ї. Не замінить нічого і ніхто не замінить. Це просто у кожного з моєї сім'ї частина життя залишилась і залишиться тут. Але нам буде, звичайно, трохи морально легше, коли вже буде своє житло, щоб ми вже хоча б нову сторінку життя почали. Хоч з болем в душі, але це вже буде нова сторінка. Будемо все починати заново.
можемо завчасно виявляти ворога на великій відстані, з великої висоти і приймати відповідні дії для його стримання на напрямку, на якому ми несемо службу. Ця пташка може багато. Так, вона не може нищити росню, але вона допомагає це робити. Чому? Бо це безшумно, її майже неможливо збити, скажімо так. Експлуатація показує, що жодної ще не було збито. Але вона збирає дані завдяки своїй чудовій камері. Це радіус 30 кілометрів, а якщо брати 2D та 3D графіку земної поверхні, то це 25 кілометрів. Вона літає 2,5 години, і за ці 2,5 години вона може знайти будь-якого русака, їх техніку і дати відповідні координати для наших Збройних сил, які можуть потім її нищити, цю техніку. Розгортається ця система за 5 хвилин. До неї йде планшет, на якому ми бачимо одразу всю місцевість. Знизу чудова камера, ось тут. І пролітаючи над ворогом, ворог не чує, а вона знімає все це. І потім також тихенечко повертається. Обратно сідає завдяки оцьому нехитрому пристрою. І так численну кількість разів. Тобто все просто, все зрозуміло, ніяких особливих знань чи якихось там технічної освіти не потрібно. Все дуже просто, і кожен військовослужбовець Збройних сил України, якщо в нього хоч трошки мозку є, він розбереться і буде користуватися цим для того, щоб приносити користь Збройним силам України. Завжди до техніки в мене була якась така натхнення, жага, її використовувати. Я дуже легко завжди розбирався у всьому, тому не було проблемою якось взяти цей перший раз пульт, взяти перший раз квадрокоптер, здійснити перший політ і потім розібравшись, як воно все працює, воно йшло вже як по маслу, можна сказати. Тому така аеророзвідка, вже на той момент всі розуміли, що сучасна війна буде не за допомогою живої сили, як русня це робить, а за допомогою техніки. Бо є гарна приказка, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тож ми не повинні бути маленькою радянською армією. Ми повинні бути маленькою, але сучасною українською армією. До 24 лютого мої стосунки з армією були дорівнювали нулю. Але була така ситуація, що в місті не залишилось навіть поліції, і тоді всі чоловіки, і не тільки чоловіки, і жінки також, які знали, що захищати буде нікому, йшли до лав, вступали. Ніхто навіть неофіційно оформлення, де знаходили зброю, брали її до рук і були готові захищати місто Суми. Свої сім'ї, своїх рідних, коханих, дітей. Так і потрапив. Тобто для мене війна розпочалась рано вранці 24 лютого, і вже наступного дня я вперше, не вперше в житті, але по-серйозному, вперше в житті я тримав в своїх руках зброю. У нас з'явилася перша пташка. Ми вели за допомогою неї розвідку, знаходили трофейну техніку і за допомогою звичайного бусику маленького ми тягали таку техніку, то БМПшки, то може там ще навіть БТР намагалися тягнути, але це було важко. У нас з'явився і перший бетер, за допомогою якого ми тягали. І завдяки нашій групі, такій невеличкій, ми десь біля 60 одиниць техніки притягнули, і вся вона була встановлена і відправлена далі на фронт, коли вже з Сумщини вийшли російські загарбники. Вся розвідка,
І ви знаєте, є дрони камікадзе. Вони зараз на полі бою вирішують набагато більше, ніж жива сила і техніка. Бо техніка, вона беззахисна. Коли летить дрон камікадзе, його збити неможливо, його виявити заздалегідь неможливо, але він наносить такий урон, який не наносить там РПГ чи джавеліни чи щось інше. Це сучасна війна, і ви її зараз бачите на своїх екранах. Те, що було зроблено для зйомок, як кажуть, весіль, зараз набуває іншого сенсу. До нього приробляються технічні такі засоби, які допомагають знімати таке шикарне, феєричне весілля там на тому боці. Для чого трембіту використовували колись наші предки? Для сповіщення різних свят. Чи на полонині, де вівці пасуть, аби чути було, де отара є, чи на фестивалях, початок фестивалів, чи хрестини, чи весілля, чи похоронки. Любі свята у гуцулів починалися з трембіти. І на даний час теж ми хочемо відновити цю традицію. Правда, ми її не забуваємо, але тепер відновили таку традицію у 12 годині грати на площі центральній, для того, щоб люди чули такий звук трембіти, не тільки останнім часом на похоронках чули трембіту. І все, і більше ніде, так можна сказати. Трембіта – це є такий сигнальний, можна сказати, інструмент. Сигнальний інструмент, що його дуже далеко чути. І для того зробили трембіту, щоб сигналізувати про якісь події. Може, якийсь пожар, там були свої сигнальні звуки, бо на трембіті можна грати різні мелодії. Так як я граю тут на площі в 12 день, я граю таку доспівання, гуцульську мелодію. Де на початку люди думали, що якийсь похорон. Та й шукають, кажуть, хто помер, каже, де похорон? Я кажу, ніхто не помер, то я грав. А що на трембіті? Чому ви на трембіті граєте? Не можете краще на баяні заграти, або на цимбалах, або на лірі. Я кажу, ну розумієте, це собі зовсім інакший інструмент. А трембіта тільки в нас є, на Путильщині. Асоціюється цей інструмент у нас тут. А чому не грати на трембіті? Трембіту далеко чути. Я ж не граю мелодію таку сумну, я граю веселу мелодію. Не тільки граю на трембіті, на багатьох інструментах граю. В духовому оркестрі тепер останній час, коли, на жаль, війна почалася, то пішов воєнний духовий оркестр. Граємо хлопців привозять з передової, на жаль. Якщо взяти до війни, більше було російських пісень. Молодь слухала російських більше пісень тут у нас можна. Скрізь, я що не знаю. І весілля грав, теж люди спрямувалися цього. Відколи війна, то, слава Богу, ні одної російської пісні ніхто не хоче чути. Він вже стремиться дійсно до наших традицій українського народу. І вже полюбив їх. Діти вже тепер не слухають російські, тільки українські пісні. Ми стремимося до свободи і надіємося, що скоро ця війна закінчиться, що ми переможемо і відродяться всі традиції нашого українського народу. Як в Гуцульщині, так скрізь на Сході, на Заході.